Привіт! Привіт, а тут так круто! Дуже круто, Вероничка! Привіт, Каринечка, з вами їдемо в гори! Усім привіт на каналі Вероничка. Сьогодні ми піднімаємо на підйомнику пор. Ось так високо в гори. Всім привіт! Ми піднімаємося все вище і вище, а ось тут під нами проходить майбутня зимова траса. Уже підготували місце, розчистили, розгорнули. Дуже круто. Їдемо сюди взимку. На лижах кататися. Поїдемо? Вернічка. Подобається тобі? Дуже круті трамплінчики готуються. Ось там, я думаю, що можна буде взимку вилетіти. Це таке дерев'яне покриття. І тут ще нові траси. Піднімаємось все вище нагору. Картинка стає ще цікавішою. Молодці, тому що минулого року всього цього не було. Бо просто стрімкий спуск. Нові траси, завжди щось цікаве. Спускаємося вниз. Перед нами яр. Упор розташовані нижче, а потім буде високий підйом. Високо тобі не страшно? Ні. І мені теж не страшно. А тобі страшно? Трошки. Вернічка тримається дуже міцно, тому що тут дуже довга відстань від опори до опори. Так плавно піднімаємося вверх. Ми вже дібрались до вершини, будемо спускатися з підйомника. Прогуляємось трішки-трішки по горі. Нас зустрічає дощик. Ми вже піднялись в гори. Наближається гроза, довго гуляти не будемо. Дуже красивий краєвид. На вершині гори люди посадили собі картопельку, а тут перед вами плантація афонс. Вниз. Вернічка їсть печеньку. Ми опускаємося нижче і нижче, ще трошки залишилося. Перед нами дуже глибокий обрив. Ми всі тримаємось міцно. Чутик. По цих роликах канат проскользує. Лізе тут глибоко. Страшно. Па-па! З усіма прощаємось, ми вже опускаємося вниз, ще трішки вийдемо. Кажемо усім па-па, заходіть на наш канал, підписуйтесь і ставте пальчики вверх. А ось там перед нами, ось там, наш будиночок. Папульки вам, па-па! Па-па!